7 липня 1951 року в селі Ожегівка Володарського району прийняли свій останній бій два молоді вояки Української повстанської армії – Віталій Мельник і Володимир Скоренький. Хлопці-підпільники до останнього подиху боронили гідність рідної України. Для Володарщини вже стало доброю традицією, а це вже й 7 років поспіль, саме 7 липня вшановувати пам'ять молодих воїнів-повстанців. Зібрання відкрилося виконанням гімну України. Вклонитися пам'яті загиблих, помолитися за їхні душі і поставити свічки перед образом Божим прийшли голова Володарської районної ради Володимир Кузьменко, керівник апарату райдержадміністрації Олена Гетман, депутати районної ради Петро Аврамчук, Наталія Косовська, представники Володарської районної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, громадських організацій та політичних партій, а також мешканці селища Володарка, села Ожегівка та навколишніх сусідніх сіл. Вшанувати пам'ять воїнів прибули делегації селища Ставища та міста Київ. Взяли участь і учасники бойових дій на сході країни. Благочинний Володарського району Української православної церкви Київського патріархату, настоятель Володарського храму Успіння Пресвятої Богородиці, протоїерей отець Богдан, провів поминальну панахіду за загиблими. З кожного року ми збираємося на цьому святому місці, де віддали своє життя наші побратими, наші герої Володимир і Віталій. І якраз у це велике свято, коли Церква Христова вшановує великого пророка Нового Завіту, предтечі Івана Хрестителя, який у свій час також казав: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Так само і вони закликали для того, щоб наш народ вірив у свою незалежну Україну. Вони вірили, що держава – це не тільки територія, на якій живуть люди, але на цій території повинна панувати ідея. Ідея якраз за свою державу, за свою незалежну державу українську. І вони якраз несли ту вістку своїм побратимам. Тому ми повинні далі продовжувати цю боротьбу, яку почали наші побратими Володимир і Віталій, і вести її до завершального кінця. Тому нехай Господь дасть нам сили, терпіння, смиренності і віри і любові. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Про патріотизм та мужність Віталія Мельника і Володимира Скоренького, які віддали життя за волю України, говорили виступаючи на пам'ятному мітингу. Говорили про заслуги всіх воїнів, котрі в різні роки відстоювали гідність та незалежність України. Виступаючи на мітингу, висловлювали своє ставлення до подій з історичного минулого і сьогодення України. А це учасник АТО Олександр Ушинський, депутат Київської обласної ради В'ячеслав Хмельницький, депутат районної ради Наталія Косовська, поетеса зі Ставищ Ольга Пустовгар. Мої побратими, які ще служать, які відслужили, які стоять поряд зі мною, вони заслуговують великої шани. Вони є послідовниками наших героїв, що віддали своє життя саме 7 липня 1951 року на Володарщині. Поряд з моїм рідним селом, я пишаюсь цим, що і Володарщина приклала зусилля для того, щоб воля, свобода і незалежність України починалися звідси. Громадський діяч, голова Володарського об'єднання ветеранів Дмитро Теодорович Беркуша зачитав уривок з документального роману Василя Горбатюка «Ще настане ваша пора» з щоденника Віталія Мельника «Перемога там, де правда». Перемога там, де правда. Вивчаємо 10 заповідей націоналістів. Так, нас націоналістів плямує московські коти, а ми віримо в свою правоту. Це не бунт і не порозуміння принцип, а це боротьба проти гноблення за вільний розвиток, за життя самостійне, в братстві з іншими народами. Нехай наша боротьба не увінчається успіхом, але ми продовжимо ланку боротьби, і вона колись закінчиться.
Ми не сіли чекати, що хтось принесе нам волю і добробут, а самі взялися за боротьбу. Життя дається нам лише один раз, і ми повинні прожити його так, як дійсні люди, борці за світло, а не прожити, як слимаки. Сором, ганьба тому, хто не піде на голос рідного краю і люду за його визволення. Хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять патріотів України. У тихій журбі зазвучала українською мовою пісня «Аве Марія» у виконанні Наталії Борисової, яка, власне, сама переклала музичний твір. Також Наталія Борисова продекламувала свій авторський вірш, в якому відчувався дух патріотизму. Читала свої вірші Ольга Пустовгар зі Ставищ. Її віршовані рядки «За вільну неньку Україну», її славних синів пронизували душу і серце. Дорога вже гречка, сало й карасі, м'ясо і яєчка куплять не усі, бо грошей немає, порох все забрав. Серце біль проймає, нащо Бог так дав? Гірше стає жити, ціни все ростуть. Що людям робити? Боже, вкажи путь. Ліки не купити, бензин не купить. Як нам далі жити, як дітей ростить? Газ у нас захмарний, додушить усіх. Уряд наш бездарний, курям всім на сміх. Гроші не шукає там, де вони є, бідних обдирає, жити не дає. Тільки олігархів порох не займа, статки свої гарні в офшорах трима. Не продав Рошену, любий президент, дуль дав повні жмені в тяжкий цей момент. Пенсії маленькі, зарплат теж нема. Боже наш рідненький, в чим наша вина? Хочемо ми жити, не будемо терпіть. Треба все змінити, щоб щасливо жити. Треба вигнати владу і пороха вмить, та й обрати раду, що буде робити. Людей захищати буде увесь час, щиросердно дбати, думати про нас. До підніжжя пам'ятника воїнам Української повстанської армії, борцям за незалежність України, поклали квіти. Пам'ятаймо і шануймо героїв, минулих і сучасних, які віддали своє життя, щоб ми жили у вільній державі. А слова Євгена Коновальця «Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї» варто пам'ятати кожному.